Всім привіт, дуже сонячний день. Нагадаю, маю таких 10 панельок, 5 тут і 5 там, по 90 Вт гнучкі панельки. І зараз спробуємо їх під'єднати отам послідовно та паралельно і подивимося, що з того вийде. Ну, поїхали. Ось наш ЮСУН підключений до цих панелей. PV, значить, маємо 58 вольт, 16 ампер, 446 ватт, ну, воно десь так і тримається, 450 до 500 ватт. А тепер давайте підключимо їх послідовно. Так, ось як виглядає моє паралельне підключення, тобто це два мінуси йдуть на мінус, а оце два плюси йдуть на плюс. Тому зараз я їх від'єдную, з'єдную панелі мінус плюсом, і відповідно виходи їхні плюс до плюса, мінус до мінуса на інвертор. Поїхали. Перепідключили панелі послідовно, 10 штук по 90 Вт. Маємо напруга 162-163 вольти, 25 ампер, маємо 775 ватт, і це ще сонце не в зеніті. Як бачимо, зарядка зростає і наближається до 900 Вт. Відповідно, висновок який? Поки не буде набрано послідовно до відповідної напруги, я б сказав максимальної, немає сенсу підключати їх паралельно. Паралельно можна зробити, коли вже максимально набрані панелі по напрузі. Тоді додаємо паралельно і збільшуємо струм. Ось така історія. На цьому все. Всім пока!